Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Пхемій. Говоримо сьогодні про вступну, звичайну таку кампанію, вступну 2020. Радий вітати в гостях декана факультету журналістики Одеської юрокадемії Тетяна Кузнєцова. Пані Тетяно, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, я анонсував, що ця кампанія, вона дещо незвична. Ми розуміємо, що останні місяці університети, як і багато інших закладів, вони в нормальному режимі не працювали, але все ж таки, все одно, і виші також готові прийняти, приємно здивувати абітурієнтів. Чим будете дивувати абітурієнтів 2020? Ну, чесно кажучи, що насправді це був виклик 2020, коли необхідно було всім навчальним закладам перейти в режим працювати онлайн, і для мене був виклик, щоб працювати якісно в онлайні. І тому були певні проблеми, і сьогодні ми чекаємо абітурієнта, який завершує також навчання в онлайні. І хотілося, щоб насамперед зайшов той абітурієнт, який хоче і мріє стати фахівцем галузі журналістики або реклами зв'язків з громадськістю. Чим дивувати? Дивувати, не знаю, настільки ми їх здивуємо, але те, що наша кампанія вступна також уже продовжується кілька місяців і проводиться в онлайн-режимі, те, що ми перевели всі наші заходи, типу дегустація факультету журналістики, день відкритих дверей і багато конкурсів саме в онлайн-режим. З чого ми почали? Ми почали, що нашу всіма улюблену абітурієнтами школу юного журналіста ми проводимо вже протягом 3 місяців, щотижня, щосуботи, інколи в робочий день ми проводимо зустріч з фахівцями в галузі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю, які проводять безкоштовно для всіх бажаючих вебінар. Десь протягом години будь-який бажаючий абітурієнт, він реєструється у нас на сайті, отримує посилання на доступ в Zoom і там може слухати ту чи іншу проблему з вуст того чи іншого спікера. Саме в онлайні ми провели цього року величезний круглий стіл. Чому він такий величезний? Тому що були долучені фахівці з різних організацій. Була велика честь, що саме наш круглий стіл, який ми провели з метою підняти проблему, як висвітлюється в мас-медіа, саме сьогоднішня пандемія, до чого це призводить. Ми говорили про фейки, говорили про хейт-спіч, як з цим боротися, які нові виклики перед журналістами. І з нами вебінар, цей круглий стіл, провели, долучилися це Рікардо Гутєрес, який вже є другом нашого факультету, це головний секретар, генеральний секретар Європейської федерації журналістів. До нас долучився, був представник управління Верховного комісара ООН з прав людини, і саме ця організація виступає нашим партнером нашого факультету. Це вже наша співпраця 3-й рік. Ми проводимо, реалізуємо ряд проєктів. Цього року до нас долучилися також представники із ВОЗ, якраз виступав один із радників. Це якраз був Руді Конінгс, який піднімав питання, яким чином необхідно, які інформації сьогодні треба довіряти, що стосується COVID. Тому хочу сказати, що це не круглий стіл, до нас долучилися і абітурієнти. Це наші слухачі школи юного журналіста, рекламіста, піарника. І вони мали право поставити будь-яке питання нашим спікерам і гостям також, постійним гостям нашого факультету. І зараз в онлайн-режимі є Сергій Томіленко, це секретар Національної спілки журналістів України. Тобто це заходи, які ми перевели зараз в саме в онлайн-режим. Дегустація факультету журналістики також улюблений багатьма абітурієнтами такий захід, який ми проводили на факультеті під час навчання протягом семестру. Будь-який абітурієнт мав право прийти в певний день і долучитися до навчання в будь-яку групу, послухати, як проходиться пара, поставити питання, чи це лекція, чи це практичне заняття. Таким чином, якраз ми опрацьовували концепцію, щоб правильно обрати той чи інший навчальний заклад, факультет, я вважаю, що абітурієнтові треба скуштувати, як той смачний пиріг. Це смачно чи не дуже, цікаво чи ні. І тому зараз, оскільки цей виклик, ми ці посилання в нас було в відкритому доступі, і той абітурієнт, який хотів долучитися на пару до того чи іншого викладача з тієї чи іншої дисципліни, також долучалися під час навчального семестру. Тобто всі оці наші активності, які ми проводили офлайн, ми зараз перебудувалися і перевели саме в онлайн-режим. Те, що зараз ми далі продовжимо ряд реалізовувати проєктів, у нас попереду величезний проєкт «Фестиваль «Інший погляд». Він під питанням, буде він в онлайн чи все ж таки ми в жовтні вийдемо і зустрінемось. І тому зараз ми проводимо цю кампанію. І до нас також долучаються абітурієнти, які хочуть взяти участь саме в цьому фестивалі.
Отже, як юнаку чи дівчині перестати бути абітурієнтом і стати студентом факультету журналістики? Є якісь там нові правила, новації? Ну, не даремно буде, якщо ми це повторимо, якщо нічого не змінюється в цьому. Так, ну, що стосується сьогодні вступної кампанії, те, що насправді зараз попереду у абітурієнтів, це успішно скласти ЗНО. Уже терміни Міністерства освіти встановило, уже потихеньку будуть виходити наші, я сподіваюся, майбутні студенти, наші абітурієнти, і складати ЗНО. Щоб стати студентом факультету журналістики, їм необхідно успішно скласти лише ЗНО з таких навчальних дисциплін, як українська мова та література, історія України і на вибір іноземна мова або математика. Вступних внутрішніх іспитів на факультет журналістики міністерство скасувало, їх не буде. І тому абітурієнтів, який хоче стати студентом факультету журналістики, обравши фах, у нас зберігається спеціалізація журналістика або реклама та зв'язки з громадськістю. Вони обирають той чи інший фах і подають уже документи з успішно складеними ЗНО. І тоді за конкурсною основою буде обрано саме тих студентів, які набрали найвищі бали згідно з нашим конкурсом. І до нас вони будуть зараховані. Який це буде вищий бал, який буде конкурсний середній бал, це все залежить від абітурієнтів, які до нас зайдуть. Можливо, до нас зайдуть всі відмінники, в яких буде середній бал 200. 190, 195. Я б хотіла насправді, щоб до нас заходили студенти, мотивовані абітурієнти. І це тому залежно від того, який зайде до нас контингент і буде вираховуватись середній бал. Але те, що насправді ніяких жодних внутрішніх іспитів для них не буде, це вони чітко мають усвідомити, все залежить від їхнього саме успішно складеного ЗНО. У нас велика доля ймовірності дивляться батьки майбутніх студентів, я сподіваюся, самі майбутні студенти. Перше питання, яке виникає у молодих людей, ще не першокурсників, можливості, які дає факультет журналістики. Чому саме потрібно обирати саме той факультет, де ми з вами працюємо? Коли ми говоримо про вибір факультету, насправді це відповідальна справа. Я завжди кажу абітурієнтам на всіх наших зустрічах, і ми проводимо до сих пір онлайн-зустрічі, коли я спілкуюсь з батьками, зі студентами. Вам необхідно чітко зрозуміти, ця спеціальність, цей фах, ви насправді хочете навчитися, і у вас є творчий потенціал, ви хочете займатися журналістикою, рекламою, зв'язками з громадськістю. Перше, будь ласка, погляньте, де працюють випускники того чи іншого факультету? Хто вчився на цьому факультеті і де він себе реалізував? Хочу сказати, що насправді я пишаюся тим, що випускники факультету журналістики, величезний відсоток працюють за фахом. Дивлячись на регіони, це, в принципі, наші випускники з різних регіонів України, і вони повертаються або до себе вдома, або працюють на телеканалах в редакціях Одеси, працюють на центральних каналах в Києві. Я пишаюся тим, що деякі наші студенти, вже сьогодні випускники, вони подавалися і вигравали творчі проекти європейські. Деякі наші студенти, я знаю, що от зараз я писала рекомендаційні листи, які пройшли перший тур вступу далі на навчання за програмою Fulbright. Одна наша випускниця подалася і документи, і вона проходить, я також подала рекомендації, чекаємо останній уже пройшла в начині, це в лондонську школу, які далі знаходять для себе реалізацію вже міжнародні площадки. Другий аспект, на що треба поглянути, я кажу, будь ласка, познайомтеся, а хто вас буде навчати? Хто той викладацький склад, який буде вас вчити насправді прикладним дисциплінам з журналістики чи реклами зв'язків з громадськістю? Коли ми планували наші саме програму, вибирали навчальні дисципліни, ставили завжди питання, хто навчить студентам тележурналістиці, рекламі, хто навчить писати тексти, знімати, монтувати. І тому, щоб дати відповідного рівня фахівцям, ми шукали, щоб це були практики. На жаль, Міністерство освіти вимагає від викладачів вищих навчальних закладів відповідність ліцензійним умовам. Є певні пункти і завжди відкриті двері для кандидатів, докторів наук і так далі. Моя позиція, що так, це звичайно вища школа, це класичний навчальний заклад, де мають викладати фахівці-теоретики. Це мають бути і доктор наук, і професор, і кандидат, які займаються вирішенням тих чи інших теоретичних проблем. Але коли ми говоримо про прикладні дисципліни, я переконана, що це має викладати і навчить знімати студента, саме журналіст, який знімає. Писати може навчити репортер. Телеведучий навчить, як
вести себе в кадрі, як ставити питання і так далі. Тому на нашому факультеті приблизно 50 на 50 працює теоретиків і практиків. Якщо проаналізувати, наприклад, навчальні заклади багатьох інших факультетів журналістики інших навчальних закладів, на жаль, цей відсоток не витримано. Так, кафедри відповідають ліцензійним умовам, у них дуже багато теоретиків, дуже багато філологів, які викладають саме журналістику, але дуже мало фахівців-практиків. І тому, я думаю, це один із отих пунктів – відповідність, що насправді у нас є фахівці, які вчать прикладним дисциплінам. Далі. Так. Ще одне, що хотіла звернути увагу, щоб абітурієнти подивилися на навчальні програми. Чому вони будуть вчитися? Які дисципліни з якого курсу приєднуються з фаху? У нас на факультеті, в юракадемії якраз навчальні плани зорієнтовані на те, що ми з першого курсу студентів почнемо вчити фаховим дисциплінам. Я говорила, у нас такий лозунг неофіційний. Ми навчаємось працюючи. З першого курсу у нас практика. І до кінця випуску, до передипломної практики, кожного року студенти проходять навчальну, виробничу практику, передипломну практику. Плюс з першого курсу введено навчальні плани уже дисципліни, що стосуються фахового напряму. Чи то це, наприклад, вступ до спеціальності, чи фотожурналістика, теле, радіо і так далі, послідовно йде. Так само з реклами та зв'язками з громадськістю. Тобто йде не тільки теорія, історія реклами там і піар, але вже пішли прикладні технології, які використовуються в рекламі чи в піар. Тому я рекомендую насамперед абітурієнтові поставити ці питання і знайти відповіді. Про це можна дізнатися і подивитися на сайті, про це можна піти на зустріч з на День відкритих дверей чи на вебінар, які проводять викладачі, і тоді вже зробити насправді висновок. Ми пам'ятаємо, як менше 10 років тому президенту юракадемії Сергію Ківалу така ідея прийшла створити факультет журналістики, те, що факультет все ж таки молодий. Відносно молодий, не є причиною, що там відлякувати там студентів. Ну, можливо, ще якісь традиції не сформувалися, хоча це не досить правда. Молодість така, юність факультету – це не фактор, щоб пройти стороною. Мені здається, що коли був перший набір, а нашому факультету вже 7 років, насправді всіх тих студентів пам'ятаю поіменно, де вони зараз себе реалізували, і ми підтримуємо зв'язки. Коли я ставила питання, а чому ви прийшли? Оскільки ми тільки сформувались, да? Тобто в нас ще немає досвіду, в нас ще немає історії. І одна із студентів сказала, так насправді це мене зацікавило, що молодий факультет, значить, він буде вирізнятися креативністю. Мені ця думка якраз сподобалась, і я зрозуміла, що так, ми будемо тримати цей бренд, те, що це буде юний, креативний факультет, який готовий до змін, який буде пропонувати купу цікавих активностей, творчих проєктів, міжнародної співпраці. І працюючи далі з студентами, зрозуміла, що навпаки це їх притягує. Вони хочуть долучатись до чогось нового. Те, що вже поступово у нас насправді сформовані традиції. У нас є ті, наприклад, родзиночки, які вже знають ці родзиночки взагалі в цілому в світі журналістики і в Україні. Те, що ми співпрацюємо з багатьма міжнародними організаціями, те, що у нас є наші проекти, я вже сказала, інший погляд, конференція «Вплив нових медіа», те, що у нас, наприклад, фотопоетичний конкурс «Моменту», можна далі продовжувати, але це ті заходи, про які вже знають студенти з інших навчальних закладів. І вони долучаються. Про те, що до нас долучаються партнери з інших країн, мені здається, що це вже, очевидно, нас починають впізнавати. Як студенту не втратити мотивацію? Ось ви казали, що першачки, які приходять у багатьох, там очі не вирять, вони йдуть такі амбітні, багато планів. Як цей вогонь зберегти до 4-5 курсу, до такого нормального дорослого життя професійного? Ви знаєте, якщо б я знала чіткову відповідь на це питання, я б, очевидно, все зробила, щоб в нас були лише мотивовані студенти. Я розумію, щоб отой вогник, який є на першому курсі, щоб він не втратився, це, очевидно, має стояти і перед цим студентом, насправді, якісь певні виклики, бажання навчитися чомусь нового. Тому що інколи бувають студенти, які до нас приходять, інколи прийшов студент, який взагалі не розуміється, де він знаходиться. І потім, коли він бачить ту чи іншу, наприклад, діяльність журналістку, чи він знайомиться з фахівцем, він розкривається. Буває навпаки. Є студент, який вже вважає, що він вже такий талановитий, такий вже досвідчений. І чому ви мене можете навчити? Є і такі студенти. І тому мені здається, щоб оця мотивація зберіглася,
Я б хотіла, щоб на факультеті вчилися завжди ті люди, які хочуть отримати знання, отримати навички і насправді бути кращим фахівцем. Я говорила кожному студентові, поставте собі мету. Я хочу стати кращим журналістом. Я хочу стати кращим рекламістом-піарником. І якщо б кожна людина собі ставила такі амбітні цілі і досягала, ми б жили б в чудовій країні. Тому що кожна б людина відповідала за свої кроки. І якщо ми сьогодні, наприклад, у нас був виклик навчання в онлайні, то ті студенти, які вміють вчитися, вони швиденько перебудувалися, і насправді я бачу результати, я бачу чудові проекти, я бачу, як проходять пари, я бачу, які були заліки чудові, які в нас є відеопроекти. Одна студентка навіть зняла документальний фільм на дуже серйозну тему. І тому навпаки цих людей ще мотивувало, що у них відкрилися можливості отримати нові знання. Стільки було нових вебінарів, стільки відкрилось безкоштовних програм, скільки було можливостей пройти навчання Стенфордського університету, так? Тому що це було все безкоштовно в онлайн-режимі. А з іншого боку, та частка студентів, які не вміють вчитися і не змогли собі зібрати докупки і щоб отримати ці знання. Тому як зберегти той вогник, на мій погляд, 50/50 залежить від 50% від людини, яка пішла вчитися, і 50% від середовища, від тих людей, від вчителів, фахівців, які його навчають. Тому тут відповідальність по обидві боки. Згодом. Дякую, пані Тетяно, за цікаву, як завжди, предметну розмову. Я вважаю і впевнений, що абітурієнти зроблять правильний вибір. Дякую. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.